Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Сьогодні дуже-дуже важливий матч, матч дивізіону. Сьогодні ми боремося за титул, за наш п'ятий вже кубок в дивізіонах. І проти нас збірна Англії в формі Блекберна, якщо я правильно побачив. Зараз треба буде ще раз глянути. Ну, в матчі ми надивимося ще на нього. І зараз подивимось на його склад. У нас без змін. У нас без змін. Чемпіонський склад. 79 рейтинг, 100 зіграність. Боброво. Так, у нього АПЛ. Ну, АПЛ погірше, ніж наша. Ремі Лукаку. Лукаку це просто стіна. Це така скеля, яка біжить іще досить швидко. І Стадіо Сантьяго Бернабеу. Боброво і всі. Боброво і всі. Ну це, мабуть, з Росії. О, дощ. Ну тільки не дощ. Третій матч з чотирьох у нас під дощ. Як важко ми грали два попередніх матчі в зливу. І от то в тій серії у нас дощу не було і чудово ми зіграли. Так, Щурля. На Оскара, Оскар. Оскар на Щурля. І хто? Хто? Кутовий. Леннон. Леннон. Свого Леннона я тримаю поки що в запасі. І давайте якусь тактику, а то давно ми її не використовували. І Руні подасть. Що це таке було? Щойно. І Щурлені. Так, спокійно. А він від захисту, мабуть, грає, бо у нього щось, жодного гравця немає на підхопленні. Оскар. Чудовий пас від Руні. Люк Шоу. Люк Шоу. Люк Шоу. Ну чого ж ти бігаєш біля мене? Це мата. І не обіграв. Так, форма Блекберна саме у нього. І мата тепер його. Але тут Оскар. Оскар Щурля. Знову Оскар. Розвертається. І от такий пас на Вільяна. Вільян. Ох, чого ж ти так відпустив? Відпустив, на жаль, Вільям м'яч. І знову Онуа проти нас грає. Ну, якось, звичайно, звичніше для нас це Онуоха, але англійські коментатори все-таки кажуть якось так. Онуа. Щось в цьому. Так, Хуан Мата, жовта картка. Це, може, класична форма Блекберна. Я давно не бачив матчів за участю цієї команди. Так, і давайте Мата проб'є. Наш лівоногий майстер. Головне в Фелайні, в його оцей гніздо не попасти. Удар. Бєгович. Бєгович, до речі, я не помітив, що у нього Бєгович на воротах. І ну, Щурля забиває, це дуже добре. Але ж пас такий був, ну, взагалі. Штовхнув м'яч, ніби кулю для боулінгу. Ну давайте подивимось. Бігаєш, дуже груба помилка. Так, просто котнув і на протиході. Щурля зловив. І Щурля забуває вже в другому матчі точно до ряду, а може і в третьому навіть. Не пам'ятаю, коли там пенальті він реалізовував. Ну нічого. У нас фланги. Досить класно грають. Вільян і Щурля. Така підібралась Челсі. З Челсі пара. І тепер розривають фланги наших суперників. Янг. І, на жаль, і тепер переключитись би. О, чудово. Щурля. На Волкота. Волкот повинен пробігати. І давай розганяйся. Давай, давай. Ні. Треба в ласта грати, тоді, може, в таку погоду буде зручніше. Радар. Треба написати в EA, щоб в наступній версії радар вони зробили, коли тут м'яч, він просто гасне. Бо смислу від нього ніякого, коли м'яч на ньому. А ось заважає він дуже сильно. Янг був головою.
Ну, Янг в цьому році це відкриття, в цьому сезоні. Він і лівим захисником грає, і головою, бачите, все. Універсал. Оскар, ну швидше, швидше, прийняв, швидше дав пас. Так, Мангала. Мангала. Чітко. Мата. І от не вистачає, в таку погоду не вистачає маневреності. І Лукаку забиває. Лукаку – це гравець, який не прощає. Не вистачило маневреності Матті, і одразу передача, Смолінг трошки-трошки не накрив. Рафаель на Вільяна. Вільян перекидає з ноги на ногу, біжить, і Мангала. На жаль, Мангала таки зупинив нашого флангового гравця. Опа, що це було? Що це за провальчик? Але добре, що Харт. Харт читає гру. Мата. На Оскара. Оскар. На Руні. І Руні сам не пробігає. Оскар, на жаль, не підхоплює. Мата. Так, тут Люк Шоу. Ні, це Щурлі взагалі. І Леннон у нього забирає м'яч. А чому ж ніхто не може прикрити? І тут Волкот виходить і прийми тільки нормально. Тільки треба було нормально прийняти. Все. Більше нічого. Щурлі на Вільяна давав пас, але не вийшло на нього виконати. Виконав на Волкота. Ну, знову, суперник, з яким можна грати, але ми самі створюємо собі проблеми. Мата і Щурлі. Ну, забери ж м'яч. У маленького Леннона. Хіба так важко? Руні на Оскара. І Оскар. Оскар на Руні таки віддає. Руні забарився в ногах Мангали. Здоровенного Мангали. Фелайні. Єремі от зараз буде тікати. І це гол. А це гол, тому що знову це переключення. Чому у мене стоїть ручне переключення, а воно все одно саме клацається? Ну, це я не знаю, як це пояснити. На жаль, я не знаю, як це пояснювати. Суперник, якого ми могли вже вигравати нормально, ми в нього починаємо програвати. Бігач. І забили ми, як пам'ятаєте, з його помилки. О! Привіт, Смолі. Смолінг, давай! Ти ж в такі важкі моменти завжди приходиш нам на допомогу в атаці. Оскар, Вільян. Ну, застряг Волкот. Мата. Оскар. Ну, це штрафний. Це штрафний має бути, арбітер! На жаль, він не назначив, хтось у нього валяється. Але нас це мало цікавить. Руні, Руні. Руні, ну... Ну як Руні могли дати ці три зірки? Я постійно забуваю, і Ремі може зараз вирішити дуже багато чого. І він вирішив. 3-1. Якийсь дивний матч. Я так його називаю. Дивний. Граємо начебто непогано, але в графі пропущені вже тричі. Горить. Куди всі захисники наші йдуть? Так, стоїть атака, але коли треба атакувати, вони цього не роблять. А коли не треба, вони всі вибігають. Так, ну ясно. Так, ну що? 3 голи за другий тайм. Як вам? Такий сценарій. Зможемо, ні? Супер атака. Я думаю, що ми зараз напускаємо ще більше. З такими провалами. Ну, звичайно, він уже буде катати.
Він раз помилився, три голи забив, і тепер буде пасуватись і нормально собі грати по рахунку, нікуди не поспішаючи. А у нас просто гальмо. Дивіться, ну вони відібрати не можуть. Вони відібрати не можуть. Вони просто пробігають, і це буде, мабуть, розрив зараз. На жаль, наші гравці вийшли, вставши не з тієї ноги. Ну подивіться, от зараз Смолінг. Ні, не Смолінг, а Мангала. Просто пробіг. Таке враження, що і немає. Немає Ремі на полі. Ну, ми виходити не будемо, це звичайно. Ми будемо боротися до кінця. Ну і чітко вгадує Волкот. Дуже все повільно. Пенальті. Пенальті! Назначайте ти пенальті! Ну, арбітер ще не бачить нічого. Щурлі хоче пробивати. Але навіщо щось? Ну, подивіться на цих гравців. Взагалі не грають, Мата повинен відпрацьовувати і те. Не до кінця. Рафаель головою, чудово. Ех. Ну, Вільян, якщо вже Вільян не реагує на... Подивіться, я взагалі не знаю, що це. Добре. Ну що, Фелайні зачепиться? Ні. Зачепиться Онуоха в підкаті. Так, яка там хвилина? Що це? Що він творить вже? Виграє же нормально, чесно, що ти починаєш? І так, Леннон втікає від Люкашов. Але ненадовго. Щурлі. Чудовий пас. Так. Кожен пас це якась каторга. Оскар. Ні. Півгодини, ще можна зрівняти рахунок, виграти. Але з такою грою. Груня, а ми біжимо, ні? Фізформу вам дав. Фізформу дав гравцям. Я як їм даю фізформу, у них одразу нічого не клеїться. Але втомленими їх залишати я також не збираюсь. Так, ну... Треба вміти з таких ситуацій вилазити. Але ж не та, ну... Буває. Такі матчі мають місце, це футбол. Вийшли не в настрої і тепер навіть прийняти не можуть. Ну, про паси важко щось казати. Ну, про дриблінг також. Гравці стоять. Стоять, нічого не можуть робити. Виключені. На жаль, в найнепотрібніший момент включається така функція, коли гравці нічого не виходить взагалі у кожного гравця. Ну, скільки разів я натиснув, щоб він розіграв швиденько, але ні. Але він не захотів. Мангала. Янг забирає. Так, 15 хвилин, 3 голи забити як мінімум треба. Оце вам битва і за титул. Будь ласка, на ваших екранах зараз. Битва за титул. Дубль 1. Ну, давно такого не було. Давно. Ну куди ти забігаєш в офсайд?
А все так гарно починалось. Помилка, ми її реалізували. І почалось. Що ти хочеш? Ех, 10 хвилин, на жаль, дуже мало часу з такою грою. Це нереально. На жаль, це нереально. По такій грі. Хоча у нього ж команда гірша. У нього якесь гніздечко грає в опорній зоні. Офсайд. Гніздо грає в опорній зоні, яке от ледь рухається, але він навіть ним. Але він навіть ним зараз заб'є гол. Ну ні, ну це занадто було б, якби він ще Рафаеля обігнав. Так, ну Оскар, ну дай, ти нормально дел в пас! Ну скільки можна? Ну я розумію, що у вас гра не клеїться, але ж не настільки, що ви граєте як бронзові ніщеброди. Золоті гравці грають як не знаю хто. Мало часу. На жаль, мало часу. Ну, він зараз притримує. Він такий більш-менш грамотний гравець. Притримує м'яч просто і все. Мата. Ну і все, вже додані. Хоче 5 хвилин. І 90 хвилина любить продовжуватись дуже довго. І... ми любимо пропускати в цьому матчі. Це просто, ну, ми дуже любимо це. Ремі забив там 18-й гол в сьогоднішньому матчі в наші ворота. Провал. Просто провал. І ніяк по-іншому це не назвеш. Ну, я думаю, ми вийдемо тоді сильнішими в наступному матчі вже. Знову битися за титул. Як я не люблю дублі. Бо це вже дубль 2. Я люблю з першого разу. Взяв і виграв. А не взяв і програв. Щоб не сказати грубіше. Оскар. Може ми якісь ще й голи заб'ємо, але на що він вплине? Ні, Онуоха сьогодні просто супер. Ну 2-5. По грі. Я скажу по грі, бо у нас її взагалі не було. У нас просто її не було. Ремі кращий гравець матчу, ніхто в цьому не сумнівався. Суперник середній. Середнього класу, але... але коли у твоїх гравців замість ніг якісь швабри і замість розуму неясно що, ну, стали не з тієї ноги. Буває, і залишається дві гри, до речі, у нас не так багато дублів залишається, щоб виграти титул. Але головне, щоб не було дощу в наступному матчі, це перша умова, яку треба уже нашим гравцям, бо наші гравці вже настільки розвились, що їм потрібні сприятливі умови. Так, а що, нога? Ну, на жаль, будемо виправляти це, ми вміємо. Грати ми це знаємо, і нікого садити на банку я не буду, бо грали всі погано. От знову даю їм фізформу, щоб, ну, взагалі. От майже після кожного матчу даю їм фізформу, і вони виходять грати як втомлені. Ну, нехай. Нехай, на жаль, ми програємо перший матч в цьому дивізіоні. Не змогли ми таки пройти цей дивізіон без поразок. Ну і в наступному матчі вже поборемось вже за титул, я думаю, і повинні виграти. Тому підтримайте цю серію пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Дені 3D, побачимось в наступній серії. На все добре.